На лінію 102 надійшло повідомлення про те, що мешканка Коломиї, ймовірно, народила дитину за місцем проживання. Вдома 38-річну жінку не знайшли. Поліцейські розшукали її у Коломиї та доставили до місцевого пологового. Лікарі підтвердили післяпологовий період. Опитавши породіллю, правоохоронці встановили, що під час вагітності жінка на обліку в лікарів не стояла, народила самотужки за місцем проживання. Після чого новонародженого хлопчика обгорнула одягом та викинула до криниці, що на її подвір'ї. За допомогою співробітників ДСНС в Івано-Франківській області воду з криниці викачали. Відтак поліцейські виявили тіло немовляти та терміново направили на судмедекспертизу. Результат – асфіксія, внаслідок утоплення. З місця події вилучили одяг, в який був обгорнутий новонароджений, та інші речові докази з помешкання жінки. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Раніше 38-річна коломиянка неодноразово притягувалась до адміністративної відповідальності. Йдеться про невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Тож кілька років тому її уже позбавили батьківських прав щодо трьох синів.